зараз новий розділ, там переможемо. Так, ось так, прошу. Тебе знаходимо, так, прошу. Сприяти в реалізації цього проєкту. Там дорожа не більше 300. А з другої рік заложення школи 2008 – це СІП школа Янзика Польського. Ми картували достатньо. Євросоюз, Українська бібліотечна асоціація і Фундація регіональних ініціатив, яку я представляю, є... Перше цікаве, що звернуло мою увагу, коли ми сюди приїхали, це те, що ваші... Як з великого відео зробити маленьке, я перепрошую, там деякі обрізані моменти були, бо буквально з 14 хвилин ми зробили 7, але коли побачив славне місто Мелітополь з 12 хвилинами, я зрозумів, що ви могли показувати все. Така от ситуація. Будь ласка, працюємо над запитаннями 2 хвилини. Чи зараз це є життя? Вже за те, що він мав на увазі. Процес не виділяє. Ви що? Це ж чоловіч. Представте ж, будь ласка. Я абстрагував, що ми не знаємо. Ми не розуміємо, хто ви є. Ну, я це відео робив для цього випадку, для суто для нашої зустрічі, в принципі. І от щойно обрізав, розумієте, робив з 15 хвилин до 7 хвилин, щоб 2 хвилини мав би підрізати. Тобто, от така ситуація. Тому я думав, що ми тут вже трошечки знайомі. Можливо, титр треба було поставити. Тема команди теж не розкрита. У вас же були питання, правда? Хто ви, чим ви займаєтесь були? Ну. Не то не віде, але розділ завжди, як завжди, йде своїм шляхом. Так, хто ми, хто чим займаємось? Тобто ми група картувальників, які представляють громадські організації, які представляють Новороздільську центральну бібліотечну систему, які представляють засоби масової інформації, представляють представників місцевої влади, депутатів, членів виконкому, дуже широко молодих, молодіжні організації. Тобто, ну, теоретично ми зараз бачили такий невеличкий зріст, там от була там спілка «Тавор», допомога дітям з особливими потребами, теж керівник він сьогодні теж мав бути, але там в нього сімейні проблеми. Тобто всі громадські організації практично представлені в нашій ініціативній групі, екологи представлені в тому числі. Тобто дуже так цікаво. Широка, при тому, що конфігурація цієї ініціативної групи, іноді так ми вибираємо аспект, яким ми працюємо, тоді залучаємо тих. Коли ми робимо інше, то ми залучаємо інших. Тут така от десь ситуація. Тобто ми там роздільно доступне робили, тобто в дійсності заїжджали на цьому, на візочках. Галина Васильівна заїжджала в магазин, тобто от така, ми перевіряли, наскільки доступні соціальна інфраструктура нашого міста для населення. Тобто, звісно, що ми тоді підключали там спілку інвалідів і підключали центр ТВОР, які теж є там представники або УДАС. Коли ми там говорили про якісь там молодіжні ініціативи, то от ми підключали волонтерів з Пласту, які там з радістю побігали, і воно війшло в загальну програму їхнього святкування. Ми дещо долучилися в тому святкуванні. І вони теж давали нам своїх хлопців, щоб отак от їздити. Ну і також показали то саме GoPro, яким чином то робиться. Тобто ми поїздили по тих селах, подивились наші прекрасні дороги поблизу, але в тому числі і красиву інфраструктуру, і будинки. І що саме більше мене вразило, що нібито мало би бути децентралізація, процес об'єднання і так далі, то іноді я дещого не знаю, а те, що от одна людина в одному селі, яка мала, і там буквально там за 200 метрів в другому селі, люди не знають, що є в тому селі, це дуже, дуже мене вразило, можливо, навіть прикро вразило. І, в принципі, те, що ми поїздили, показали, ну, це досить непогано склало, і думаю, що те, що ми все знімкуємо, намагаємось зробити такі невеличкі відеонарізки. Ну, повірте, в нас кожен крок, тобто ми кожен крок робимо невеличкий такий фільм. І тут дуже тяжко було то в тих 5 хвилин запхати, чесно кажучи. Ще недавно, коли німець приїжджав, каже, ваше місто не видно його, покажіть себе, то є дуже важливо. Ну, і оцей от погляд з іншого боку. Рекламент, колеги, дякую. Будь ласка, наступний фільм. Таке в мене питання є до вас, виникло. Як
Ви плануєте використати оцей кінцевий продукт, який ви, що ви в кінечному результаті виліться ваш проект в подальшому, тобто для розвитку громади там чи говорили, в принципі, звучало. Тобто ми говорили і при міському голові, скільки стратегія розвитку міста в 2015 році закінчена як така і не почалася взагалі, то от те, що ми хочемо, напрацьовуємо, то в принципі мало би лягти стратегію розвитку міста. І ми про це говоримо. Є певні напрацювання. Якщо ми говоримо, що нарешті до міст обласного значення зможуть доєднуватись навколишні села в процесі децентралізації, ну це ми будемо говорити про стратегію розвитку майбутньої об'єднаної територіальної громади з адміністративним центром міста Новий Розділ. Тобто там близько. Ще немає, тому що немає ще законодавчого поля, ніяк не можуть його вирішити, тобто це питання. Я думаю, поки наш проєкт буде тривати, воно вже завершиться. Чесно кажучи, вони там у 7 грудня були в другому читанні закон, його не прийняли і далі. Дякую, будь ласка. Ще? Наступний стіл, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ви те, що запланували, як ви вважаєте, ви все зробили? Вам все вдалося зробити під час цього? Ну, ми практично, там плюс-мінус 2 тижні рухаємося по нашому графіку, що ми намалювали, ну, бо що там, може, погодні умови, хтось захворів, ще щось. Тобто, ну, практично ми дотримуємося того графіка, що в нас був передбачений. При тому, що виникли дійсно деякі інші моменти, позитивні моменти. Тобто, от, наприклад, у нас приїхали з 9 країн світу, і вони все знають, але вони знають про Скрябіна, а у нас про Скрябіна менше знають. Та? То ми от домовилися, що вже рішення виконкому. Можна я скажу? Так. Пан Анатолій жив в тому самому під'їзді, де жив Скрябін. І він хоче зробити дошку на тому під'їзді, що в нас в місті він навчався в нашій музичній школі. Ось таке у нас буде. Так. І воно буде повішено, і вже рішення виконкому. На День міста, 65 років місту в травні місяці. Запрошую, до речі, вас в гості. То я думаю, що ми активніше повсюджуємо на друковані карти. В тому числі, бо також приїдуть багато людей на це святкування. Ну і також ми на 65 років, ми зараз оголошуємо конкурс на кращий ескіз, можуть долучатися зі всієї України до цієї меморіальної дошки. Рішення виконкому вже є, просто про встановлення. Тобто це буде такий один невеличкий аспект, який ми теж нанесемо на карту. Позитивний. Де проживав? Ні, це не результат. Це один з того, що мене питали. А результат картування ми про то говорили. Теж при мері було, ми казали, що надрукуємо мінімум 300 карт, можливо, вдасться 500. Це теж результат, так ви вважаєте, що ні, основне питання. Результат картування – це показати позитивні, негативні речі, показати ресурси громади, показати її потенціал, при тому, що то різноманітний потенціал, і ми так дещо от широко взяли, тобто ми там і туристичну галузь, і екологічну, і доступність, от як-то в описовому форматі воно нормально ляже. Як воно ляже в друковану карту, це те, ще треба над тим попрацювати. Так, ми б хотіли теж побачити першу, другу частину, який час вже стоїть. Будь ласка, наступний. Дякую за презентацію. Дуже цікаво. Ну, а питання, наскільки виправдались ваші сподівання, ваші надії, пов'язані з цим проєктом картування? Скажіть, будь ласка. Ті, які у вас були там півтора года назад, ви, напевно, мали якісь очікування. Чесно кажучи, такими вони були. Півтори року тому я взагалі не розумів, що то таке, якщо глобально. Я чомусь думав, що добре, от якраз в Таурусі було перше засідання, мені там Вікторія з Оксаною підійшли, думаю, що там цей, ви ж там грант можете виграти, ви там цей надрукуєте карти. Я кажу, та добре, надрукуємо карти. Ну я чомусь це розумів, от якраз дуже так от прямо лінійно і просто. Та ви там грант виграєте. Я не знав навіть, до речі, про яку суму там йшлося, скільки воно довго буде тривати. Думаю, та добре, там на карти ми щось занесемо, в принципі, не проти надрукувати. Друкувати, там вам 5 тисяч дадуть, а добре, за 5 тисяч надрукуємо, гривень мається. Тобто це. Ну, а зовсім інакше, коли ми до того підійшли, коли ми от підключили різні аспекти різних людей, воно в дійсності
настільки вразило, і при тому, що от це мене ще цікавить, що от нам вдалося там десь з 9 країн світу на нас подивитися, Європи, Європейського Союзу до нас приїхала делегація, яких зацікавила, до речі, більше індустріальна складова, сірку ви бачили оті недобудови. До нас приїхав той Норберт Ноугаус, німецький, він віце-мер, це він говорив про розвиток малих міст. Це теж дуже красиво лягло, і в дійсності те, що казала Галина Васильівна, що він перше сказав, каже, от чого ви так, вас не видно, коли ви в'їжджаєте, от цей. І це досить так, ну, от ми якраз то підкреслили, цей момент я лишив так. Тобто ви перейняли цей досвід. Дякуємо. Останній сьогодні, будь ласка. Так, ну, от ви посмотрели ваш ролик, дуже багато було проведено встреч, багато було всевозможних представителів, приглашено, ви багато общались з населенням. Но вот, к сожалению, из ролика мы, вот наша команда, не поняли, что вы определили для себя слабые места, сильные места города, в каком направлении вы будете развиваться. Вот полтора года прошло, мы не увидели вот ответа на этот вопрос. Что конкретно вот вы видите развитие вашего города, в каком направлении? Давайте так, сьогодні я на YouTube викладу 14-хвилинну версію цього фільму. Отримаєте там відповіді. В якому напрямку ми будемо керуватися? Ну, в принципі, все ж таки я би робив акцент на туристичний туризм. Ви там бачили, отеж один з моментів, про який ми говорили, ви бачили палац Лянсько-Ронського, який біля нас знаходиться, який в занедбаному стані, і ми, в принципі, долучилися в тому числі до цього, зробили невеличку толоку, не тільки ми були ініціаторами того, тобто привели його трошечки в такий, і сподіваємося, що це буде, і тобто в нас, якщо говорити про стільську столицю Білої Хорватії, майже все вирізав, то в нас настільки цікава місцевість і настільки цікаво можна до нас поїхати і побачити такі речі, які поряд нами, буквально там 5-7 кілометрів в цьому, що будь ласка, приїжджайте. І оця от туристична привабливість, і центр мав би бути місто Новий Розділ, це, як на мене, дуже цікаво. Там от ви зараз хочуть там якісь екологічно небезпечні речі до нас завести, там сміттєпереробний завод, ще щось. Ну от я би все ж таки, мій акцент, це особиста моя думка, це все ж таки туристична привабливість. Ну повірте, і цей палац Лянсько-Ронського, і це стільська столиця Білої Хорватії, яка там набагато... Чули туристичний напрям, туристичного ще? Ну і також це об'єкти, всі об'єкти соціальної інфраструктури. При тому, що те, що я говорив, що одне село, яке поряд з нами, не знає, що робиться в другому селі. Розумієте? І коли вони будуть бачити ту карту, вони будуть знати, що там є той пам'ятник, а там є така церква, а там є то, а там є меморіальна дошка, а там є інакше. І от ці речі просто люди дійсності будуть бачити, що є. При тому, що нас дійсно дзвонять, ми там карту поставили, а нема нашого бару нанесеного. Розумієте? І вже от навіть от така от річ. Дуже дякуємо. Я думаю, що ми поаплодуємо.